15-та година в столиці України, і на п'ятому продовжиться час новин. Мої вітання. Близько 10-ї ранку росіяни обстріляли Харків, влучили по приватному будинку на околиці міста, пошкодили десяток домогосподарств, повідомив міський голова Ігор Терехов. Люди, на щастя, вціліли. Двоє мешканців загинули на Харківщині. Росіяни вдарили авіабомбами, пошкодили приватний будинок та майже десяток автівок у селищі Золочів. Ще шестеро людей поранені. Про це повідомила обласна прокуратура. У Харкові за минулу добу одна людина загинула, 10 постраждали. Раніше Росія скинула на місто керовані авіабомби. Потрощені приміщення залізниці, гаражі, автівки та залізнична станція. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Через удари кабами в Вовчанську пошкоджені підприємства і транспорт. У селищі Веселе внаслідок обстрілу з реактивних систем залпового вогню горіло кілька будівель. Троє людей загинули, ще стільки ж поранені в Одесі. Росіяни атакували місто балістичними ракетами. Як інформує міський голова Геннадій Труханов, є пошкодження цивільної інфраструктури. У житлових будинках вибиті вікна і двері. До того ж, руйнувань зазнало представництво Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Наслідки обстрілу ліквідовують. Як зазначив в етері телемарафону речник повітряних сил Ілья Євлаш, загарбники скерували на Одесу балістичні «Іскандери». Зараз же він атакував трьома балістичними ракетами «Іскандер-М» густонаселені райони міста Одеси, внаслідок чого загинули та постраждали люди. Балістичні ракети, вони є досить потужними і складними у перехопленні. Знаємо, що лише один комплекс, який вже неодноразово довів свою ефективність в бою, здатен протистояти балістиці, це «Петріот». І ми потребуємо більше таких систем, саме ракет до них. Двоє людей загинули на Донеччині. Минулої доби росіяни обстріляли Новоолександрівку та Калинівку. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти 7 разів гатили по населених пунктах Донеччини. Під вогнем опинилися, зокрема, Мар'їнська, Курахівська та Костянтинівська громади. Пошкоджені житлові будинки та адмінбудівлі. На Дніпропетровщині поранені 4 мешканців. Їх ушпиталили. Напередодні ввечері ворог тричі обстріляв Нікополь. За даними військової адміністрації, окупанти гатили з важкої артилерії та реактивних градів. Пошкоджені адмінбудівля, дитсадок і 7 багатоповерхівок. Понівечені житловий будинок і заправка. Незабаром буде Великдень, і паски, і літаки F-16. Очікуємо винищувачів в Україні вже після Великодніх свят. Так речник повітряних сил Ілья Євлаш в етері телеканалу «Новини Лайф» відповів на запитання, чи є інформація щодо літаків. Так, є, після Пасхи. О. О, це ж вже скоро. Звичайно, що ми не загадуємо ці всі терміни, оскільки зрозуміло, що вже декілька разів змінювалася ця дата. Тому ми чекаємо. Наша задача вже працювати з тим, що нам нададуть. Ми не відповідаємо за постачання безпосередньо. Це вже питання до нашого вищого військово-політичного керівництва. Росіяни накопичують сили і намагаються прорвати оборону армійців по всій лінії фронту. Крім артилерії, яка традиційно зупиняє та гасить усі штурми, на фронті активно працюють і пілоти. Є ті з них, хто полює лише вночі, бо їхня пташка надто шумна і надто помітна вдень. Проте результати її роботи вражають. Снаряди, які скидають з цього дрона, не лише руйнують ворожі бліндажі, а й виводять з ладу піхоту. А ще цим безпілотником можна мінувати підходи до лінії зіткнення. Як працюють нічні мисливці та про їхню грізну і таку потрібну на фронті пташку в матеріалі наших кореспондентів. Настає ніч, прокидаються вампіри, точніше його екіпаж. Пілот, штурман та сапер, хто працює зі снарядами для потужного гексакоптера, виїжджають на полювання. Джексон, куди їдемо? Ну як це куди? На позиції виконувати бойове завдання. Яке бойове завдання? Убити побільше орків. Ніч місячна, але не тиха. О, наші кацалу дають. Це касета? Так. Ой. То артилерія насипає попередньому краю, зупиняючи рух окупантів, каже пілот-вампіра Джексон. Невдовзі до богів війни приєднаються і ці нічні мисливці. Видно лізуть, тварі. Тут закінчили. Давайте в бліндаж. У маленькому бліндажі вхід, в який більше нагадує чиюсь нору, тісно і низько. Це тому, каже Джексон, що рили цю схованку ті, хто непрохано прийшов на нашу землю. А це творіння бурятських рук.
Нураця? Так. Да. Це раніше була їхня позиція. Ну, зато тепер ми успішно нею користуємося. Ну, я думаю, по розміру входу видно, що це явно не наші хлопці його робили. Раз. Хвилина, і сапер уже подає важкі протитанкові міни. Це ті боєприпаси, які сьогодні вночі полетять на ворожі голови. Однак перед тим, як причепити міну до вампіра, її ще потрібно підготувати для скиду. Сундук – це сказка. Це ж стандартні протитанкові міни, правильно? Звичайні протитанкові міни трішки допрацьовані. Піхаємо туди пластида. Зрані підготовлено просто. Засверлено під нужний діаметр. А для чого засовувати туди пластид? Для того, щоб воно 100% сработало. Дишки для такого тіла просто не вистачає. Так як пластид більше, легко піддається детонації. Ми цьому тротілу допоможемо за счет цього пластида. МДшка-презерватель. Мало. Як там є відома фраза? Я не волшебник, я тільки вчусь. Цей дрон окупанти називають Баба-Яга і бояться його як вогню. Заряджений протитанковою міною, гексакоптер здатен розвалити будь-який бліндаж. Майже 10 кілограмів тротилу нічого доброго не несуть і росіянам. Я так розумію, що для піхоти це страшна сила. Дуже. Це дуже страшна сила. Навіть якщо там впаде вона в 3-5 метрах, то це дуже сильна контузія. 10 кілограм тротилу, вибух просто. Бліндажі розвалює на раз-два. Якщо там, звісно, не перекрито в 3-4 наката, а такі середні бліндажі вскриває на раз-два. Їх бояться, на них полюють, але зупинити не можуть. Вампірів не посадить жоден російський реб. Хіба зіпсує картинку. Але і без неї, з надійним штурманом Алексом, Джексон долітає, куди потрібно. І скидає свій важкий подарунок. Нема зовсім картинки, давай, або реб, або пушка, щось є. Плюс, кидай по форам, я роздивлюсь. Добре, плюс. Десь приблизно. Пішов скид. Ага. Летимо додому. Азарт. Перші виліти навіть був якийсь адреналін. От коли ти бачиш, от ти скидаєш, і от як воно вибухає, от є деякі приход адреналіну, скажімо так. Вибухає дуже гарно, вибухова сила велика. Красиво дуже. Ще дати. Вони полюють лише вночі. Баба-Яга надто помітна і надто шумна для польотів вдень. Проте, коли темно, її наближення чути за сотні метрів. І це той звук, який змушує окупантів тремтіти та ховатися. Хто куди може. Ви не нічні мисливці. Кажани. Вампіри. Вампіри. Ну, кажани – це, по суті, міні-вампіри. Вони аж пищать, коли чують, що таке Баба-Яга, або чують її по звуку, от коли вони летять. Вони намагаються заритись поглибше. І лише би ніде ніякого не засвіту, щоб їх просто не побачили. Угу. Дуже цікавий борт і дуже небезпечний. Ну, в плані для... Ну, і в керуванні він доволі такий. Але він повільніше літає, я так розумію, ніж мавіки, бо він тяжкий, так? Ні. Вони допомагають зупиняти штурми, розвалюють ворожі бліндажі, мінують територію там, куди сапери дістатися не можуть. І все це завдяки потужному дрону, який армійці називають вампіром, росіяни – Бабою Ягою, який створили та вдосконалили вже під час Великої війни. І зробили це в Україні. Із Запоріжжя Ольга Калиновська, Олександр Корецький, Сергій Малін, 5 канал. Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їдуть не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камеру телефону, відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. І долучайтеся, будь ласка, будь-яка сума важлива.
Окупанти захопили селища Керамік та Новокалинове на Донеччині. Про це пишуть аналітики ресурсу Deep State. Оновили і мапу бойових дій. Зазначають також, що росіяни просунулися біля Новоолександрівки та Урожайного. У Генштабі ситуацію поки не коментували. Водночас Збройним силам вдалося визволити позиції східніше від Ямполівки. Успішну роботу бійців 23-го стрілецького батальйону та 63-ї механізованої бригади показали у Deep State. Палає регулярно і дошкульно. Знову горить російський нафтопереробний завод, зокрема у Рязані. Все це силами української розвідки та безпілотників. Таку інформацію зранку оприлюднили в «Українській правді» з посиланням на джерела. Росіянці кажуть, що їхнє славнозвісне ППО відбило все. Одначе, після специфічного звуку двигунів у небі сталися вибухи та запалало над Рязанню. Також буцімто відбило атаку і в Воронезькій області поблизу тамтешнього НПЗ. Країна-бензоколонка зазнає дошкульних втрат. Українські сили оборони намацали слабке місце окупантів. Говорить про це і світова преса. Що і куди долетіло на Росії та які наслідки матиме, розповість Олена Рабінська. Світає, край неба палає. Та до світанку на Росії ще було довго, а от влучання ударних безпілотників в НПЗ сталися близько третьої ночі, повідомляють місцеві самовидці. Губернатор регіону відразу заявив, що один дрон нібито вдалося збити силами могутніх російських РЕБ та ППО, звісно. Але скільки дронів долетіло, не каже. Одначе після характерних звуків двигунів згодом поблизу заводу пролунали два вибухи. На НПЗ вмить спалахнула потужна пожежа. До місця інциденту спрямували екстрені служби. Вони намагалися приборкати полум'я. Приліт на об'єкт Міноборони РФ не коментує. Також губернатор Воронезької області Олександр Гусєв каже, що безпілотник знешкодили й у передмісті Воронежа. Наслідки тамтешньої атаки уточнюються. Та крім пожеж і певної сатисфакції для українців, нальоти на російські нафтопереробні заводи ще й дошкульно б'ють по економіці Ерефії. На цьому наголосили у виданні «Політіко». Найперше, ціни на дизельне паливо для росіянців піднялися майже на 10% протягом останнього тижня, а вартість бензину сягнула 6-місячного максимуму. Та головно, пальне необхідне окупантам для введення загарбницьких дій на нашій території. А такі удари ще й б'ють по військовій логістиці Ерефії. Ми на правильному шляху. Ми бачимо збільшення цін. Звичайно, що воно впливає і на логістику на передову, тому що це один з важливих ресурсів, які постачаються для ведення бойових дій. І все більше і більше після таких ударів воно буде і впливає на оці всі процеси логістичні, економічні. Як наслідок, Москва скоротила експорт палива до майже історичного мінімуму, пише політико, посилаючись на колишнього офіцера британської військової розвідки. До того ж, українські сили промасили технологічну вразливість ворога, бо ж удари українських безпілотників по російських НПЗ прискорюють вплив західних санкцій. Відновити уражені об'єкти для Росії буде усе важче, зважаючи на відсутність певного західного обладнання. Коли московити бачать, що йде оця системна робота не один раз і у вікно Москов-Сіті, а дійсно по важливих об'єктах, воно впливає, воно дає теж і по моралі. Тому ми бачимо, що ми йдемо на правильному шляху. Наші сили оборони, які займаються безпосередньо цією діяльністю, вони демонструють дуже ефективну роботу, і це буде продовжуватися доти, доки вони перебувають на нашій землі і взагалі живі ходять. Бавовна на нафтопереробному заводі у Рязані – результат роботи Головного управління розвідки Міноборони України. Про це повідомило інтернет-видання «Українська правда» від власних джерел. Додали, що мета операції досягнута. На об'єкті – серйозні ушкодження. За словами співрозмовників, атаки зазнав також НПЗ у Воронезькій області. Наслідки уточнюють. Олена Рибінська, 5-й канал.
А ви вже задонатили на перемогу? Зв'язок на фронті потрібен як повітря. Долучайтеся до мільйонного збору 5-го каналу. Усі кошти йдуть на закупівлю рацій. Найпростіше це зробити через QR-код, який ви зараз бачите на екрані. Від початку вторгнення наші глядачі вже зібрали 7 мільйонів гривень, а придбані на ці гроші комплекси і комплекти зв'язку працюють у найгарячіших точках передової. За внесок у 1500 гривень і вище ми надішлемо вам наш ексклюзивний календар. Календар без цензури. Щоб його отримати, крім внеску, надішліть електронний лист на пошту, яку зараз бачите на екрані. Лист list@5.ua. Збройні сили України вивели із ладу російської армії на понад 400 тисяч голів, повідомляють у Генеральному штабі. За минулу добу ж нашкоджено понад тисячу росіян. Спопилили 5 ворожих танків, понад 2 десятки бойових броньованих машин. Вивели з ладу 13 артилерійських систем загарбників. Не дорахувалися окупанти і одного засобу протиповітряної оборони. Крім того, оборонці неба знищили майже десяток російських дронів. На брухт перетворено понад 3 десятки автомобільної техніки та автоцистерн і 3 одиниці спеціальної техніки московитів. Заборонити імпорт російського збагаченого урану до США. Напередодні Сенат Сполучених Штатів проголосував за ухвалення закону, який вже направили на підпис президенту Джо Байдену. Про це повідомив голова Офісу президента України Андрій Єрмак. Згідно з документом, заборона діятиме до кінця 2040 року. Про це пише видання Bloomberg. Закон набуде чинності через 90 днів після підписання. Росія є першим іноземним постачальником збагаченого урану для американського флоту, який використовується паливо. Прибуток Москви з таких продажів становить майже мільярд доларів на рік. Якщо Сполучені Штати припинять користуватися російським ураном, ціна на нього може зрости на 20%. Білий Дім вважає, що ця заборона допоможе розблокувати понад 2 мільярди доларів для підтримки американської уранової промисловості, яку Конгрес надав на початку року. Утім, до 2028 року дещо відступати від закону допускається. Міненерго Сполучених Штатів дозволить імпорт збагаченого урану з Росії, якщо не знайдуться інші джерела постачання. Журналісти таки допустять до парламенту висвітлювати засідання нардепів. Про це під час круглого столу повідомив керівник апарату Верховної Ради В'ячеслав Штучний, пишуть в «Укрінформі». Діятимуть за такою ж схемою, як у період пандемії ковіду. На пленарних засіданнях Верховної Ради зможуть перебувати до 3 десятків журналістів. Посадовець зазначає, що деякі ЗМІ вже подали заявки на акредитацію. Інструктаж журналістам проведуть після Великодніх свят. Представниця управління державної охорони Валентина Савіцька нагадала, що раніше акредитацію до парламенту мали понад 4 тисячі журналістів. Тому цього разу медійників, яких допустять до установи, ретельно перевірятимуть. Нагадаю, що до Верховної Ради журналістів не пускають від початку повномасштабного вторгнення через безпекові ризики. Перевірка Служби безпеки України в центрі Києва. Головно йдеться про Софійську та Михайлівську площі. Про це повідомили у Службі безпеки. Кажуть, що це планові заходи для захисту державних об'єктів. Оглядають територію Шевченківського району столиці, окремі будівлі і приміщення. Киян попередили, що в цьому районі можуть обмежити рух транспорту та прохід пішоходів вулицями. Крім того, правоохоронці перевірятимуть і людей та автомобілі, тому радять обов'язково мати при собі документи. Обшуки у митрополита УПЦ МП Луки провели зранку Служба безпеки України. Слідчі повідомили підсанкційному клірику про підозру у порушенні рівноправності громадян. Слідчі дії відбувалися у Запоріжжі. Чільник Запорізької єпархії УПЦ МП Андрій Коваленко перебуває під персональними санкціями від грудня 2022 року за рішенням РНБО. Клірик Московського патріархату поширював пропаганду Кремля і зневажливо висловлювався в бік парафіян інших конфесій. Митрополит Луці обирають запобіжний захід. Розслідування триває, зловмиснику загрожує ув'язнення. Тбілісі палає через закон про іноагентів. Чергова ніч у столиці Грузії. Нова колотнеча між активістами та поліцією. Протести знову охопили проспект Шота-Руставелі. Будівлю грузинського парламенту блокували кілька годин. Зрештою, влада кинула додаткові підрозділи на придушення акцій. На насилля силовики не скупилися. Гасили з водометів, розпилювали сльозогінний газ, били кійками. Дісталися навіть одному з лідерів опозиції. Пролунали і перші постріли. У Європарламенті закликали вжити заходів проти грузинської влади. Погрожують навіть забрати статус кандидата на вступ до ЄС. Антон Кучеренко продовжить.
Змити прагнення до Європи водометом. Цінності свободи слова і демократії забити прицільними ударами кийками. Та засліпити опозицію аерозолями з перцевим газом. У Тбілісі знову гаряча ніч. Народи різні, протестний фольклор один. Замість Київського майдану у Тбілісі проспект Шота Руставелі. Саме тут розташовується парламент Грузії, найбільш впливова політична установа країни. І вже понад десятиліття вона у руках посіпак Кремля з партії «Грузинська мрія». Активісти блокували вхідні ворота парламенту. Будівлю не могли полишити провладні депутати. У МВС Грузії дії натовпу назвали неприпустимими та погрожували жорсткою відповіддю. Кийки та водомети грузинські силовики застосовують не вперше. Але тепер почали цілити у протестувальників і гумовими кулями. Насильство на вулиці не припинялося. Під гарячу руку поліції потрапили навіть представники опозиції. Лідеру партії «Єдиний національний рух» Левану Хабеїшвілі зламали кістки обличчя. У політика струс мозку. Загалом поліція затримала понад 6 десятків найбільш затятих активістів. Але цим придушити протест силовики не змогли. Грузини чинили спротив і спецпризначенцям довелось відступити від парламенту. Маніфестанти повернулися та поновили блокаду. Я не пам'ятаю, щоб за останні роки було стільки ентузіазму, стільки енергії, щоб люди були так об'єднані ідеєю свободи та єдності з Європою. Проблема полягає в тому, що влада просто відтягує неминуче, і ми можемо мати серйозні проблеми, але зрештою ми повернемося додому з перемогою. Грузинська мрія дедалі більше нагадує мрію російську. Схожі закони, скочування в автократію та однакові методи боротьби з протестами. Тбілісі палає вже кілька тижнів. Саме тоді влада Грузії почала розгляд закону про прозорість іноземного впливу. У медіа його вважають калькою російського закону про іноагентів. Ініціативу швидко просувають грузинським парламентом. Документ вже ухвалили у першому читанні. Ми стоїмо тут, щоб захистити рішення суспільства Грузії йти до Європи, яке блокують парламентарі, які голосують у другому читанні за цей закон, що перешкоджає євроінтеграції Грузії. Ми будемо стояти тут і мирно протестувати проти цього. І ми будемо робити тут те, що повинні робити незалежні грузини. Законопроєкт критикують у Євросоюзі та Вашингтоні. Заявляють прямо, ініціатива суперечить цінностям демократії та свободи слова. Але про російську владу Грузії цим не проймеш. Всіх критиків таврують саботажниками та радикалами. Після ночі протестів слово взяв прем'єр Іраклі Кобахідзе. Переконував, що грузинська опозиція повністю себе дискредитувала. Підтримка партії буцімто скоротилась вдвічі. Втім, навіщо ж тоді антиопозиційний закон про іноагентів? На це запитання поплічники Кремля відповіді не дали. Антон Кучеренко, П'ятий канал. Потужний спалах блакитного кольору помітили вночі в небі над Україною. Явище не пов'язане з бойовими діями. Ймовірно, жителі Дніпропетровської та Харківської областей стали свідками падіння та горіння метеориту. Офіційної інформації про спалах немає. Утім, зараз триває метеоритний потік Аквариди. Зазвичай явище спостерігають від середини квітня до кінця травня. Мистецтво поверх шкаралупи. В Кропивницькому перед Великоднем містян та вимушених переселенців вчать робити писанки. Із прийомами класичного писанкарського розпису відвідувачів познайомили викладачі художньої школи. Як з яєць народжуються декоративні шедеври, бачив Володимир Іванченко. Трішки накалив, окунув, набрав воска, прокреслив лінію. Якщо досконало володіти технікою, просте яйце може перетворитися на витвір мистецтва, певен писанкар Олексій. У себе на занятті показує учням, як створити традиційну українську писанку. Спочатку яйце видувається, підготовлюється певним чином. От з обох боків все, що всередині повинно бути вийняте. От і коли
писанка висохне, то тоді воно заліплюється воском з обох сторін, так, щоб не потрапила вода всередину. От. Після цього протирається оцтом, от для того, щоб поверхня була писанки знежиреною. Далі на шкарлупу наносять перші штрихи майбутнього орнаменту. Для розпису використовують харчові барвники, розтоплений віск і писачок. Поверхню яйця оздоблюють акуратними крапками та лініями. Якщо контур розривається, то в такому випадку розривається ось захист, який боронить душу людини від злих сил. Тому контур і лінія в писанці обов'язково повинні бути замкненими. Дев'ятирічна Соня старанно вимальовує кожну деталь, вигадуючи власні візерунки. Каже, писанка нагадує їй про Великдень у рідному Харкові, який святкували в сімейному колі, поки не напали росіяни. Я вже давно не малювала писанки, тому це якби мій знову перший раз. Я вирішила зробити лінії різні і крапочки. Я його палила і вирішила, що покрасити в червоний колір. Перші писанки виготовляли ще трипільці. Від пращурів українці успадкували десятки неповторних орнаментів, розповідає Олексій. Залежно від регіону, на писанках зображують рослини, тварин, геометричні фігури чи навіть біблійні символи. На Закарпатті, для прикладу, популярна писанка з вужем. Вона діє як оберег. От, тобто, якщо якась недобра людина або з недобрими помислами зайшла, йде через ці двері всередину, то цей вужик обов'язково захопить в себе всю негативну енергію. Вона буде там до безкінечності блукати, але ні в якому випадку не зможе вийти назовні. Коли малюнок готовий, писанку кілька разів занурюють у фарбу. Спершу у світлу, а вже за нею черга темних кольорів. В учасників майстер-класу від уроку незабутні враження. Писанки вийшли на славу, тому не дочекається, коли покажуть їх рідним. Я подолянечка, тому робила традиційну подільську писанку. Вона представлена у колекціях ще від 1910 року. Тому в мене така простенька, не кольорова. Це символ сварга, символ довголіття і здоров'я. Пам'ять про всю мою, весь мій рід, всю мою родину. Я думаю, що кожен сьогодні розуміє, як важливо цінувати те, що ми мали і ще стільки років нам забороняли знати, мати і робити. Тому сьогодні ми повертаємось до свого коріння. Потрібно вчити і наші пісні, і знати нашу історію. І, звичайно, писанка – це як символ великої любові, символ свята, символ родини, символ наших традицій. Це обов'язково має бути в кожній родині. Власноруч розписані писанки учасники майстер-класу забрали додому. Тепер, кажуть, крашанки з фабричними наліпками з великоднього столу приберуть. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, П'ятий канал. Це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з П'ятим. Ми з вами зустрічаємося о 16:00, а після продовжимо наші розмовні студії.